Вшеляко зіми ове птацтво не чогнело з жастким кужичем посполітой. На степі було чишене звикли. Хвили, гди розпочилась повість наша, сонце заходило влашня, а червонаве його проміння розшвицяло околице пустом зупевня. на пółноцем кранцю діких пуль над O mielniczkiem aż do jego ujścia najbystrzejszy wzrok nie mógłby odkryć jednej żywej duszy, ani nawet żadnego ruchu w ciemnych, zaschniętych i zwiędłych burzanach.